Вітаю всіх, хто так чи інакше потрапили на це відео. Може ви постійний відвідувач мого каналу, а може так, проходимець. Я усім радий. Я знаю, що моє останнє відео було аж 18 грудня 21-го. Каюсь, пробачте. Але кмітливі змогли скласти 2+2 і здогадатися, що власне стало причиною відсутності відео. Війна. Так, війна. Гаразд, не будемо солити цю тему. Все ж таки, цей канал створювався для контенту по чудовій грі Корпанк. Тому ми сьогодні будемо говорити про Корпанк. Теми даного відео. До слова, якщо вам не цікава якась із тем, тайм-коди в описанні. Сьогодні на повісті дня. ЗБТ Корпанку, продюсер, що поставив свою шкуру на кон, подяка команді розробки AAA MMO і що буде з моїм каналом надалі. Тож готуйтесь насолоджуватися, монтажу тут буде по мінімуму, але я намагатимусь зробити так, щоб ви не задрімали. Коротенько про Корпанк. Взагалі, якщо ви не знаєте нічого про гру, раджу вам подивитись мій короткий огляд. Він хоч трохи застарів та на російській мові, але інформація по грі в ньому актуальна. Але якщо в двох словах, то Корпанк позиціонує себе як AAA MMO. Це такий собі симбіоз між MOBA і MMO жанрами. Якщо говорити на прикладі ігр, то уявіть собі, що Dota або LoL змішали з World of Warcraft або Лостарком. Уявіть персонажів з Доти з їхніми скілами у величезному відкритому світі з туманом війни, з різними фракціями, локаціями і своєю захоплюючою історією. Звучить приголомшиво, чи не так? Ось і я так подумав, коли побачив трейлер гри, представлений у 19-му році, після чого одразу ж вступив у Discord-сервер гри. У їхньому Discord я офіційно значився з 16 грудня 2019 року, а з урахуванням того, що сам сервер було відкрито 10 грудня, я можу з гордістю назвати себе одним із перших фанатів Корпанк. Я стежив з всіма новинами і чутками щодо гри, і хоча ком'юніті фанатів було не таке велике, воно було. І ми всі з нетерпінням чекали, коли ми зможемо спробувати гру. Але обіцянки, які давали фанатам, були, м'яко кажучи, перебільшеними. Гру переносили незліченну кількість разів під різними приводами. Але, звісно, причина була одна. Гра просто не була готова. І хоча іноді наш інтерес підігрівали різними новинами і квартальними звітами, за кілька років очікувань фанати Корпанк вже втратили будь-яку надію на те, щоб пограти у цю гру. Але чому так довго? Задавались ми питаннями. Гра ж розробляється вже 8 років. Невже реліз так далеко? І тут, щоб відповісти вам на це питання, я плавно підходжу до першої теми відео і назвав я її «Амбіції Бога». У цій частині відео розмова піде про продюсера гри, про батька-засновника, про людину з величезними амбіціями, про людину, що поставила свою шкуру на кон. Гаразд, не буду нагнітати, хоча я думаю, що в мене вийшло зацікавити вас. Євген Ківер, сподіваюсь, я правильно вимовив. Якщо ви слідкуєте за Корпанком, ви знаєте цю людину. Він постійно з'являється в офіційних відео Корпанка, ділиться новинами, а також інколи спілкується з фанатами у чаті Діскорду. Загалом, це єдина, я підкреслюю, єдина людина з розробників, яка хоч якось взаємодіє з ком'юніті. Чому? Просто в нього є повний карт-бланш надії. Більшість із вас знають Євгена як продюсера гри, що в принципі так і є. Але сьогодні я хотів би розкрити вам Євгена з іншого боку. З боку людини, яка не боїться мріяти ризиковано. Поки я не розігнався, варто уточнити, що я не знайомий особисто з Євгеном, і що все сказане мною у цьому відео – моя суб'єктивна думка. Багато з того, що я скажу, спирається навіть не на факти, а на моє особисте відчуття дійсності. Ну що ж, почнемо. В інтернеті не так багато інформації про Євгена, але дещо все ж таки можна дізнатись. Перше, він володіє 3 мовами – українською, російською та англійською. Принаймні так зазначено на його профілі в LinkedIn. Він навчався у художній школі з 1995 по 2000 рік. Художня освіта не єдина. Так само з 2003 по 2009 роки він навчався у Національному університеті авіації. Чесно кажучи, не знаю, навіщо вам ця інформація, але нехай буде. Досвід роботи Євгена досить великий, і хоча він не працював у ролі продюсера над великими ігровими проектами, досвід самого продюсування у Євгена є. Якщо спиратися на інформацію з LinkedIn, на самому початку він працював інженером-програмістом приблизно 3 роки у 3 різних студіях, після чого побував у ролі продюсера в 2 різних компаніях сумарно на 8 років. Із грудня 2014 року і донині він працює продюсером у студії Artificial
Artificial Core над Корпанком. Дивно, що на сторінці самої компанії на тому ж LinkedIn дату заснування вказано 15-го року, але це не суттєво. Так ось, чому я назвав його батьком-засновником з великими амбіціями, що поставив свою шкуру на кон. Розкладу по порядку. Перше. Батько-засновник. Під час старту нового проекту продюсерів визначають на самому початку. Вочевидь, Євгень був біля самого початку заснування компанії. І я маю припущення, що Artificial Core створювалась навколо Євгена і його мети зробити гру мрії. Я не знаю напевно, хто і як заснував компанію, але більше ніж впевнений, що вона створювалась навколо ідей Євгена. Я й гадки не маю, хто спонсорує гру, але хтось точно її спонсорує, тому що проект такого масштабу не може існувати без хорошого спонсора. Але до цього ми повернемось трохи пізніше. По-друге, людина з величезними амбіціями. Розробники Корпанк позиціонують гру як AAA MMORPG. AAA – це досить висока планка, не кажучи вже про те, що ММО – один із найскладніших за розробку жанр в ігровій індустрії. Давайте я вам трохи роз'ясню. Як ви думаєте, чому в геймдеві так рідко виходять нові AAA-проекти? Тому що це невигідно. Нові AAA-проекти – це найчастіше щось авторське, щось апріорі амбітне та масштабне, у що буде вкладено чимало сил, часу і грошей. А бізнесменам це не потрібно. Це зайві ризики. Навіщо вкладати мільйони в якийсь AAA-проект, який розроблятиметься 10 років і принесе прибутку стільки ж, а то й менше за нову триврядна мобілка? Так, розробка AAA-проєктів триває роками, а прибутку вона може принести стільки ж, скільки і вдала інді-гра, зроблена парочкою ентузіастів. Це суворі реалії геймдева. Саме тому я назвав Євгена людиною з величезними амбіціями. Він взявся за величезний проект у найскладнішому для ігрострою жанрі зі своїм баченням і намагається вже понад 8 років втілити його в життя. Амбіції хоч відбавляй. Третє. Людина, що поставила свою шкуру на кон. І ви слушно запитаєте мене, в чому ж Євген ризикує? Ну, по-перше, на проект такого масштабу потрібні величезні кошти. Можливо, звісно, що Євген мільярдер і в нього грошей як кури не клюють, але цей варіант не розглядаю. А отже, у нього є спонсори, і отже, він переконав їх вкластися в його ідеї. Без якихось на те гарантій. Тому що Євген – це невідомий продюсер з досвідом величезних проєктів, і ігри – це продукт, який приносить прибуток уже після кінця виробництва. Спонсори повірили в нього і його ідеї, як мінімум у цьому він поставив свою шкуру на кон. Друге – це його особиста мотивація – закінчити справу. Уявіть, ви починаєте свій власний проект, що за сумісництвом є вашою мрією. Скільки років це творіння визрівало у вас в голові? І ось, ви наважились ризикнути, відкинувши все. Ви взялися до роботи, знайшли команду, помилялися, падали, вставали і потім по колу. І так понад 8 років ви невпинно намагаєтесь втілити свою мрію. Ви не можете залишити, ви не можете здатися. Ваша шкура на кону. Це не просто справа, це вже справа усього вашого життя. І так, звичайно, Євген не свята людина. Спочатку я взагалі хотів зробити відео з критикою Євгена щодо його підходу управління, але потім я поміркував на цю тему і зрозумів, що у великих ідей є своя ціна і нічого не буває ідеальним. Погугливши самі, ви зможете знайти різні відгуки від людей, що працювали у компанії. Більшість відгуків там суто позитивні, але зустрічаються коментарі та статті про те, що Євген нібито тиран, що вся робота проходить під жорстким контролем, з постійним спостереженням, що жодна текстура не пройде повз нього. Не Євген, а старший брат якийсь. І так, може це і правда, я не візьмусь сказати остаточно. Але мені здається, це та ціна, яку ви платите за роботу з таким амбітним лідером, як Євген. У нього є свої резони і своє бачення. І ось я дивлюсь на Корпанк, і знаєте що? Мені до біса подобається його бачення. А закінчити цю тему я хочу фразою, що є слоганом фракції Elanians, і красується на прев'ю цього відео. Світло. Благослови короля. Подяка команді розробки. Комусь справедливо може здатися, що всі заслуги я приписую Євгену. Але це не так. Адже що й лідер, якщо за ним не йдуть вірні послідовники? Якщо його мрію не розділяє хто ще. І в цій частині відео я б хотів подякувати розробникам. Тож, якщо вам не цікаво слухати, як я тут буду меду навалювати, мотіть на наступний таймкод, там про ЗБТ говоримо. Ви запитаєте, а за що, власне, ти дякуєш розробникам, якщо ти ще навіть не грав у гру? А вже ж за їхні вкладені сили в проект.
Я, звісно, сумніваюся, що мене взагалі хтось дивиться, не кажучи вже про розробників гри, але все ж, я хочу висловити щире захоплення виконаною роботою, без каплі фальші та лестощів. Корпанк – це дійсно неймовірно. Величезна подяка всім програмістам, усім 2D-художникам за їхню чудову роботу, представлені інтерфейси, арти, просто неймовірно. Концепт-арти. Я навіть не уявляю, наскільки приємно 3D-шникам працювати за вашим концептом. 3D-художники, наскільки ваші моделі мають приголомшливий вигляд. І багато хто навіть не уявляє, наскільки складний етап створення 3D-моделі. Подяка character-артистам, environment-артистам, текстурникам, аніматорам, VFX-артистам, саунд-дизайнерам і тим, про чию роботу та вкладені сили я навіть не здогадуюсь. Я уявляю, наскільки складно створювати, творити і не мати при цьому можливості похизуватися виконаною роботою, викласти свою роботу на ArtStation там, або в соцмережі через суровий NDA, показати всім, над чим ти працюєш чи працював. Але знайте, що є такі люди, як я, наприклад, які навіть зараз захоплюються вашою роботою. Корпанк прекрасний, і ви частина цього прекрасного. Буквально новину з пилу з жару. Я вже рендерив відео, як тут виходить новий пост про закритий бета-тест. Довелось переробляти частину відео. Усе заради вас. 17 серпня 2023 року несподівано вийшов пост, у якому розробники анонсували майбутній закритий бета-тест. Сказати, що ця новина вразила мене на повал, нічого не сказати. У пості було сказано, що бета-тест відбудеться у вересні і що на нього потрапить невелика кількість людей. І ось, сидячи в передчутті майже місяць, 25 вересня виходить пост із детальнішою інформацією про прийдешній тест і подальше тестування. Я вам швиденько його зачитаю. Ми раді повідомити, що цієї суботи, 30 вересня, ми проведемо перший тест Корпанк. Цей перший тест може бути скромним за масштабами, але це значний крок уперед. Що вам потрібно знати? Мета тестування. Наша основна мета – зібрати перші враження про Корпанк, зрозуміти, як гра сприймається гравцями і почати регулярне тестування. Запрошення. Ми вибрали 21 учасника з нашої спільноти для участі. Розташування сервера. У цьому тестуванні будуть задіяні наші сервери EU West. На жаль, це означає, що в цьому раунді не братимуть участі представники Північної та Південної Америки. Ми плануємо розширити підтримку регіонів у нашому тесті наприкінці жовтня. Частота і розширення контенту. Наша мета – проводити тести щомісяця. Кожним тестом ми не тільки розширюватимемо список запрошених, а й поступово вводитимемо дедалі більше ігрового контенту, який ми розробляємо. Візуальне NDA. Попри те, що відкрите обговорення гри вітається, просимо учасників не викладувати скріншоти, відео або аудіо. Наше тестування, яке відбудеться наприкінці жовтня, відбудеться без цього обмеження. Стан гри. Нам відомо про деякі наявні проблеми в грі, і ми активно працюємо над їх усуненням у рамках майбутнього тестування. Що очікується? Учасники отримують стартову локацію і деякі початкові елементи ігрового процесу. Перспективи. Ми плануємо випустити гру в ранньому доступі в грудні цього року, однак точні терміни залежать від відгуків і результатів тестування. Звіт про виконану роботу. За останні кілька місяців наша команда досягла помітних успіхів. Зараз ми раді вітати першу групу зовнішніх тестерів, які зможуть познайомитись з Корпанком. Ось такий коротенький, але доволі інформативний пост. Вам може здати, що 21 запрошена людина – це занадто мало, але я вам так скажу. Для мене, як для людини, що стежить за Корпанком вже майже 4 роки, здається, що це величезний крок уперед. І хоча я не став одним із цих щасливчиків, я все ж таки шалено щаслив, що Корпанк вже наближається до того, щоб відкрити себе світові. Що буде з каналом? Ну, по-перше, це перехід на українську мову. Так, я вирішив тепер робити відео українською мовою. Я, чесно кажучи, довго сумнівався, бо вважаю, що в мене погана українська через те, що в житті практично її не використовував. Але все ж таки наважився, але з помаркою на те, що я залишу російські субтитри у відео для тих російськомовних, кому прийдеться до душі мій контент. Для когось це здається дивним, але я вам так скажу. Це мій канал і моє рішення. Якщо вам щось не подобається, дізлайк, відписка і все. Що там до контенту? Довго пропадав, так? Тому доведеться наверстати втрачене. Благо, зараз у мене є час і бажання знімати відео. Та й, мабуть, очікується дуже багато контенту по грі. Так що знімати, думаю, буде про що. Так, цей канал спочатку був створений виключно для просування в маси Корпанка. Та й я не маю наміру знімати відео по інших проектах.
Буду вдячний вам, якщо ви відреагуєте на моє повернення і моє старання лайком або коментом. Це буде дуже доречно для підняття мого замороженого каналу. Гаразд, щось я затягнув. Будемо прощатись і побачимось у наступному відео. А може і на серверах Корпанка.